Привіт! 13 по 17 листопада в Таліні проходила спеціальна виставка зелених технологій, на якій були представлені як новинки, так і не дуже новинки. Під виставку побудували величезний тентовий павільйон, в якому, в принципі, врахували і опалення, і зону для конференції. Так, там проводили конференції для діток, і також для підприємців. І навіть кафе таке величезне, затишне, з великими вікнами. Гарна була погода, коли ми були, тож виглядало дуже-дуже заманливо. Вхід на виставку був безкоштовний, якщо зареєструватися на сайті. Якщо ви полінувалися пожмакати декілька кнопок і витратити пару хвилин, то при вході можна було купити квиток за 5 євро. На саму виставку дуже активно залучали школярів і студентів. Спеціалісти зеленої галузі проводили всілякі лекції, сесії для школярів, студентів, пояснювали, які етапи і як легко можна інтегрувати зелені технології в сучасному середовище. Про урбаністику було, про вплив зеленого підходу на економіку, про безпілотну авіацію, про штучний інтелект. Ну, багато всякого обговорювали, і я вважаю, що це дуже круто, що залучають молодь, таких малюків наших дітей до ось таких нових рішень, і у них розширюється горизонт. Дуже класно. В рамках цієї виставки був прикольний захід Fuck Up Night. Я на нього не сходила, але про нього почитала, і на цьому заході розбирала невдачі і провальні кейси, які ставалися в плані інтеграції зелених рішень. Я думаю, що це дуже-дуже-дуже круто обговорювати саме невдачі, не тільки пафосно розповідати, які ми класні винайшли то і сьо, а от саме розповідати, як вони досягали оцих удач, що вони пройшли, які етапи, які в них були складнощі, як вони їх долали, а може не долали, і чому вони вирішили здатися. Бо ми розуміємо, що якщо ми визнаємо свої помилки, потім їх обговорюємо і робимо роботу над помилками, то потім ризик помилки набагато зменшується. Ну і люди, які послухали, що ага, була така помилка, були такі рішення, або щось стало неможливим при отаких кроках, ну і тоді люди будуть робити менше помилок. Теж дуже круто, дуже корисно. І класно, що вони діляться зі школярами і студентами. При вході був стенд, присвячений Таліну, звісно. І якщо хто не знав, то в Таліні дуже багато ось таких от електричних локерів для гільчиків. Ними дуже просто користуватися. Або через апку. Я апки не люблю, коли їх тисяча в телефоні. Або проїзною карткою. Приклав картку, відкрив локер, пристібнув гільчик, походив, прийшов, відстібнув тою ж самою карткою. Дуже зручно. Ну, вони безкоштовні. І, звісно, технологія ця не нова. Це дуже вже давно встановлено в Таліні. Люди активно ним користуються. Ну, але, може, хто не знав, або, може, для того, щоб хтось побачив з інших країн і собі також почали встановлювати ось такі локери і залучати людей користуватися вільчиком. Компанія Timber представила апку для аналізу віку і здоров'я рослин. ДРФ. Не знаю, можливо, це не нова, але для мене це була новинка. Я про таке не знала. Тобто ця апка аналізує стан кожного дерева. Таким чином ви можете проаналізувати велику ділянку лісу, потім формується звіт і аналітика, яке дерево краще зрубати, якому ще можна порости, а де краще засадити нових дерев. Ця програмка використовується як на рівні держави, так і приватними лісництвами. Допомагає підтримувати ліс здоровим, планувати вирубку і посадку дерев. Я вважаю це дуже корисним, коли ми можемо більш об'єктивно доглядати за лісом, бо ліс – це наші легені. Так, звісно, були різноманітні засоби пересування від гламурних електромотоциклів до вантажних скутерів. Як на мене, той електричний вантажний скутер – більш практична штука. Це круто могло б розгрузити місто, особливо якщо потрібно доставити щось не дуже габаритне, але в принципі там тяжке, десь на невелику відстань. Тоді так, розгружається трафік, розгружаються парковки. Дуже корисно. Хоча я думаю, що якби у мого сусіда замість його теперішнього суперголосного мотоцикла був електромотик, то я б, мабуть, його ненавиділа менше, аби він робив менше шуму суботніми ранками. Це також корисна штука, я думаю. Але вони коштують немало, хоча я думаю, що мотоцикли теж коштують немало самі по собі, особливо якісь гарні ретро.
ті, які роблять той шум. Технопол представив авто на сонячних батареях. Технопол – це дослідницька лабораторія, яка надає підтримку всіляким стартапам. Ідея такого авто зовсім не нова, я вже десь таке бачила, але, можливо, вони там щось допрацювали, і ця машина тепер може якось швидше їхати, довше їхати, чи я не знаю. Але мені дуже подобається, що така ідея авто на сонячних батареях просувається, і незабаром ми можемо замінити наші машини на автономні, які будуть працювати від сонця. Вже побачимо. Тому що бензиновий ринок, він такий стабільний і тримається всіма зубами, аби продовжувати заробляти гроші. Також були представлені безпілотні електроавтобуси. Це ідея зовсім не нова. Я пам'ятаю, ще до ковідні часи такі автобуси їздили в Улі-Місто і в Кадріорзі в тестовому режимі. Вони дуже повільні, але їхати в закритому, коли тобі не дме, на тебе нічого не капає, нехай і повільно, буде краще, ніж іти і мокнути під дощем, під холодним вітром. І я вже чекаю, коли такі маленькі автобусики почнуть курсувати Таліном, нехай на невеликій відстані, нехай це не буде повна альтернатива громадському транспорту. І я думаю, що як тільки естонці повністю продумують інфраструктуру для таких маленьких автобусиків, вони запрацюють. Чекаю. Тема актуальна зараз для України – це автономне постачання електроенергії і опалення. Тож було декілька рішень, на які я звернула увагу. Power Up Tech представляли водневі генератори. Їхня фішка – це нульовий викид СО2. Заявлено, що вони мають високу ефективність і потребують мінімального обслуговування. Не знаю про це рішення, не розбиралася, просто побачила. Вони такі невеличкі батарейки, виглядають дуже симпатично. Тож, якщо вам цікаво, можете поцікавитись на їхньому сайті, розібратися і, можливо, використовувати у себе вдома. А от ідея, яка мені дійсно дуже-дуже сподобалась, зайшла, і я прямо почала думати, що так, я її обов'язково використаю. Я мрію про маленький будиночок і це рішення я обов'язково використаю в своєму будиночку. Компанія Rufit Solar, і вона представляє сонячні батареї, інтегровані в дах. Тобто теперішнє стандартне рішення – ми кладемо дах, потім зверху встановлюємо батареї. То це вже якби такі жестяні панелі з інтегрованими сонячними батареями. Дуже елегантно виглядає. Вони брали участь в реконструкції старого міста в Тарту, здається. Відремонтували Тартовський університет. Ну, взагалі не видно, що там є сонячні батареї. Тобто дуже-дуже елегантно виглядає, ну мені дуже сподобалось, тому що мені дуже не подобається, як виглядають сонячні батареї зараз. І я подивилася рішення, звісно, мені воно зараз не на часі, але установка на невеличкий будиночок буде коштувати приблизно 10 тисяч євро, тобто все-все-все. Ще з розмови з представником компанії я зрозуміла, що їхнє рішення може бути дорожчим десь приблизно на 20-30% від загальноприйнятого зараз стандартного рішення, але вони точно не рахували, і я думаю, що, можливо, цифра буде трохи менше, тому що вони не враховують, що коли ви встановлюєте дах, ви платите і за установку даху, і за всілякі матеріали, а потім ви запрошуєте людей, які встановлюють вам батареї, тобто ви платите і за батареї, і за встановлення батарей. Тут ви уникаєте одне встановлення. І, скоріше за все, що вам потрібно буде менше всіляких там, якихось штук для встановлення даху. Вибачте, я в будівництві. Але мені здається, що ось це рішення буде не набагато дорожче, а буде виглядати набагато симпатичніше. Ефективність у них, в принципі, на рівні така сама. Ще одна дуже корисна штука для побуту. Звісно, це якби не, можливо, на річ першої необхідності, але для мене це біль кожен день. Була компанія, вибачте, напишу тут, забула. Вони представили сенсорні смітники. Як це працює? Підходиш, прикладаєш карточку, проводиш рукою і смітник відкривається. Для мене це, я не знаю, ну, божественне рішення, тому що для мене кожен день біль оце відкривати цей смітник. А тут ще він не один, ти все туєш це сміття і кожен цей смітник відкрити, воно брудне, якби вони там не намагалися підтримувати чистоту, воно все одно брудне. А тут підійшов, рукою провів. Ну, коротше, я б хотіла дуже, щоб вони агресивно заповнили ринок і замінили теперішні смітники своїми такими рішеннями. До речі, тут в Естонії смітники завжди тримають закритими через чайок, це справжня біда. Вони розвертають всі смітники, витягають сміття, воно потім летить, вітром несеться. Чи це біда? Тут всі смітники тому закриті, навіть на вулицях смітники з дашками і так приховані, аби чайки не залазили. Наостанок трохи розважальних новинок. Студенти Талтєхо, це Талінський технологічний університет, розробили хідрофойл, це такий легкий
електричний борт, за допомогою якого можна кататися на хвилях. Він розганяється до 35 км на годину і з повним зарядом може працювати 45-60 хвилин. Хотілося б мені покататися на такій класній штуці. І шана студентам, молодці, що розробляють, що щось винаходять і просувають наші технології. Молодці. А от рішення, яке мене просто закохало в себе, також не нове, але для мене воно було нове, я його побачила вперше. Це аквабайк. Електровільчик, з'єднаний з човном для подорожей на природу. Латвійська компанія Bitrion, офіційна назва це Camper Truck Amphibia. Ось таку подорож на природу я б точно хотіла поїхати. Я ніколи в житті не спала в палатках, ніколи не ходила. Я така дуже люблю комфорт, щоб і вбиральня була, і ліжечко було, але ось на таку штуку я б погодилась на 100%. В мене є ідея покататись по Латвії, і я однозначно думаю собі запланувати якусь таку подорож, тільки компаньйона треба знайти. Щось придумаємо. Я подивилась на сайті, вони здають ці кемпери в оренду. День оренди коштує 100 євро, 2 дні відповідно 200, але вони якось працюють з 10 до 6. Тобто, мабуть, перший день ви берете з 10, а потім на другий день повертаєте до 6. Така ідея теж клас, можете теж запланувати собі. Шкода, що вони не здають в оренду в Естонії. Ну, до Латвії не так далеко. Звісно, це далеко не все, що було представлено на виставці. Про виставку можна говорити дуже довго, але краще наступного року сходіть самостійно, подивіться, можливо, вас зацікавлять геть інші речі і ви звернете увагу на щось інакше. На сьогодні все. Вподобайка, підписка і гарного нам дня!